Обвітрене м'ясо та сир на прилавку біля дороги. Товар без рукавичок та маски покупцям пропонує пані Олена. Своє домашнє, дівчатки, мальчики. Це а у вас господарство велике, ні? Ну, своє, так. Да. А там по місту ви не могли? Ну, в селі його не продаси. І все. Жінка сама із Магдалинівки у Дніпрі нібито торгує вперше, однак це не звільняє її від відповідальності. За стихійну торгівлю на продавчиню складають адміністративний протокол. Ну, може, на перший раз просите вже. Я ж кажу, перший раз і своє. Ну, перший раз. Перший раз можна багато чого зробити. Ну, ми ж я ж нікого не вбивала. Ну, так а що, якщо вбите, то перший раз можна простити? Ні, пожалуйста, пропустіть мене, я поїду без протоколу. Щоправда, при собі документів Олена не мала, тож за порушення благоустрою міста доведеться відповідати її напарнику. А це вже інша точка торгівлі на лівобережжі Дніпра. Просто посеред вулиці чоловік продає м'ясо та сало. Тут працює доволі часто, каже, на ринку надто дорога оренда. На ринку треба заплатити 1000 гривень, щоб простояти. І хоч попит на м'ясо зі стихійних точок є, більшість перехожих все ж утримуються від таких покупок. Я не беру ніколи нічого з вулиці. Ну, тому що вітер, мусор, пиль, все, як можна жрати? Це тільки себе не вважати, все, я вважаю. Отрицательно я відношусь, тому що це все не те саме, як говориться, не платиться налоги в казну. Прежде всего. Ну і, як говориться, санітарна норма не соблюдається. Фрукти та овочі – лише ці продукти можна продавати на вулиці. І те, потрібно мати відповідні документи від КП «Благоустрій». Все інше під забороною. У випадку виявлення несанкціонованої торгівлі на порушників складається адмінпротокол. Цей протокол відправляє на адмінкомісію. Там, де розглядають адмінкомісія цей штраф, виставляють, не виставляють. Штраф за нехтування правилами благоустрою становить від 340 гривень. Так само інспектор складає все одно той самий протокол за 152 статті, але на адмінкомісії вже розглядають це як не вперше порушення, тому можуть виписати йому саму високу суму штрафу. Якщо порушника ловлять не вперше, йому доведеться сплатити вже 750 гривень. Софія Куценко, Олег Одринський, новини 11 каналу.